Вітаю, шановні п'ятикласники! Зараз у нас урок математики. Тема сьогоднішнього уроку – периметр фігури, одиниці вимірювання периметру. Урок підготувала вчитель математики, вчитель вищої категорії, старший вчитель Одеської середньої школи номер 111 Тягай Світлана Борисівна. Мета уроку. Узагальнити знання учнів, отримані у 4 класі. Сформувати вміння знаходити периметр фігур. Виховувати акуратність, старанність, працьовитість і уважність. Спочатку ми з вами пригадаємо, що за фігура чотирикутник. Чотирикутник має 4 сторони і 4 кута. Читається по загодинниковою стрілкою А, Б, С, Д. Як можна прочитати Б, С, Д, А? Можна прочитати С, Д, Б, А? А можна прочитати Д, А, Б, С? Якщо ми прочитаємо по-іншому, то це буде неправильно. Прямокутник. Так, уявіть, що у нас є прямокутник, який позначен великими буквами А, Б, С, Д. Ми пам'ятаємо, що у прямокутника по дві однакових сторони. Дві сторони позначаються буквами А, і дві сторони позначаються буквами Б. Вони мають різний розмір. Периметр прямокутника. Так, для того, щоб обчислити периметр прямокутника А, Б, С, Д, нам необхідно скласти довжини всіх сторін прямокутника. Можна складати А плюс Б плюс А плюс Б. Можна використовувати формули. Це значно гарніше. Так, периметр можна обчислити за формулою периметра. 2 помножити на А плюс 2 помножити на Б. Або за іншою формулою прямокутника. Периметр дорівнює сума А плюс Б помножити на 2. Тобто скласти між собою довжину і ширину прямокутника, а потім помножити на 2. Бо у прямокутника ми говорили з вами по дві однакових сторони. І так уявіть, що наш прямокутник має довжину 48 метрів і ширину 20. Нам необхідно обчислити його периметр. Для цього необхідно скласти 48 плюс 23 і помножити на 2. Відповідь буде 142 метри. Периметр прямокутника. Задача. У нас є поле прямокутної форми. На цьому полі є ділянки з огірками, капустою і картоплею. Нам необхідно обчислити периметр кожної ділянки, периметр ділянки з огірками, периметр ділянки з капустою і периметр ділянки з картоплею. І потім знайти периметр всієї ділянки нашого поля. Розв'язання. В першій дії ми знайдемо периметр ділянки з огірками. Для цього необхідно 51 додати 31 і цю суму помножити на 2. Дорівнює 164 метри периметр ділянки з огірками. В другій дії ми можемо знайти периметр ділянки з капустою. Знов-таки, за формулою периметра ми повинні 49 додати 51 і помножити на 2. Периметр ділянки з капустою дорівнює 200 метрів. Потім нам потрібно знайти довжину всієї ділянки.
51 додати 84 дорівнює 135 метрів. В наступній четвертій дії ми можемо знайти ширину всієї ділянки. 31 додати 49 дорівнює 80 метрів ширина всієї ділянки. В п'ятій дії ми можемо знайти периметр ділянки з картоплею. Для цього 84 додати 80 і помножити на 2. 328 метрів периметр ділянки з картоплею. І нарешті в шостій дії можемо знайти периметр всієї ділянки поля. Тобто 80 додати 135 і помножити на 2. Дорівнює 430 метрів. Далі нам потрібно обов'язково записати відповідь нашої задачі. Периметр всієї ділянки 430 метрів, периметр ділянки з огірками 164 метри, периметр ділянки з капустою 200 метрів і периметр ділянки з картоплею 328 метрів. Квадрат, периметр квадрата. Ми пам'ятаємо з вами, що квадрат – це фігура, яка має 4 однакових сторони і 4 однакових кута. Позначаються вершинки квадрата великими буквами і всі сторони у квадрата, ми знаємо, що всі сторони однакові, мають однаковий розмір. Формула периметра квадрата 4 помножити на а, бо 4 однакових сторони. Уявіть собі, що у нас довжина сторони квадрата 19 метрів. І нам необхідно обчислити периметр такого квадрата. Для цього ми 4 множимо на 19 і периметр дорівнює 76 метрів. До речі, ви пам'ятаєте, що периметр наших фігур виміряється в лінійних одиницях виміру. Тобто, довжина міряється в міліметрах, сантиметрах, метрах, чи може навіть кілометрах. Задача. Якими можуть бути сторони прямокутника, якщо периметр його дорівнює 36 метрів? Давайте подумаємо, як нам розв'язати таку задачу. Оскільки з прямокутника по дві однакових сторони, то спочатку ми 36 розділимо на 2. І будемо знати, що дві сторони прямокутника разом дорівнюють 18 метрів. А потім подумаємо, якими можуть бути сторони нашого прямокутника. І так, а як бачите, сторони прямокутника можуть бути 11,7 метрів, або 5,13 метрів, або 8,10 метрів. Бо ми пам'ятаємо, що у прямокутника довжина і ширина. Трикутник і його периметр. У нас з вами є трикутник, всі сторони якого різні і позначаються різними буквами А, Б, С. Для того, щоб знайти периметр прямокутника, нам потрібно скласти довжини трьох його сторін. Задача – знайти периметр трикутника зі сторонами 23, 32, 29 см. Для цього нам необхідно скласти всі три сторони. 23 плюс 32 плюс 29 і одержимо периметр 84 сантиметри. Підсумок уроку. Сьогодні ми з вами говорили про різні фігури, і про прямокутник, і про трикутник, і про квадрат, і про чотирикутник. Периметр для того, щоб знайти периметр, треба складати довжини усіх сторін наших фігур. Домашнє завдання. Задача. Порівняйте периметри квадрата і прямокутника. У квадрата сторони 23 метри мають довжину, а у прямокутника довжина 25, а ширина 15 метрів. І так, молодці, я дякую вам за гарний урок, ви добре працювали, бажаю вам здоров'я, успіхів у навчанні, всього найкращого. До побачення!